Fratelli carissimi, questi nostri figli, bratei sestri, osci naši syny, chiamati all'ordine del presbiterato, сьогодні мають отримати свячення пресвітерату, тож уважно подумайте над тим, якої гідності в церкві вони мають досягти. Без сумніву, весь Божий народ стає в Христі царським священством, однак сам наш найвищий священник Ісус Христос обрав лише деяких учнів. Хоча ми всі один народ священницький. Але однак сам Ісус Христос обрав лише деяких учнів, щоб в Його ім'я привеселюдно виконували в церкві священницьке служіння для добра людей. Сам посланий Отцем, Він послав у світ апостолів, щоб через них та їхніх наступників, єпископів, невтомно виконували свій уряд вчительського, священницького та пастирського служіння. Sono chiamati al servizio del popolo di Dio. Пресвітери – це співпрацівники єпископів. Вони з'єднані з єпископськими урядами священницького служіння та покликані служити Божому народові. E adesso vengono. Хочу зараз також поділитися з вами кількома думками, що Rischia. Що насправді єпископ трохи ризикує, коли приймає когось до священницького сану. Так, як сам Бог Отець ризикував. Ризикував заради нас, заради кожного з нас. Saranno infatti confidati a Cristo, скажімо так, видав за нас. Після ґрунтових розумів ці наші брати мають отримати священство в чині пресвітерів, щоб служити Христові, вчителю, священнику і пастирі. Saranno predicatori del Vangelo, pastori del popolo di Dio, e presiederanno le azioni di culto, specialmente nella celebrazione del sacrificio del Signore. Особливим способом це будуть виконувати своє служіння через виконування очолювання Святої Євхаристії. Considerate che esercitando il ministero della Sacra Dottrina sarete partecipi della missione di Cristo. Ви ж, дорогі сини, коли отримаєте свячення пресвітерату в ім'я Ісуса Вчителя, будете здійснювати уряд вчительського служіння в довіреному вам зв'язі. Проповідуйте всім Слово Боже, котре самі з радістю прийняли. Розмірковуйте над законом Божим, віруйте в те, що прочитаєте, навчайте того, у що увіруйте, і самі виконуйте те, чого інших навчатимете. E questo sia il nutrimento del popolo di Dio. І хай це буде для добра народу Божого. Хай ваша проповідь, ваші проповіді будуть направлені, скеровані прямо до серця людей, народу Божого, бо ви саме роздумували в своєму серці ті слова, котрі ви потім їм скажете. Щоб було теж так, що
те, що ви кажете людям, це є те, що у вас є на серці. E così розумуйте над Словом Божим. Sarà gioia e sostegno ai fedeli di Нехай Cristo. Таким чином ваша наука Il буде поживою для Божого народу. Sarà la testimonianza. Нехай святість вашого життя станеться джерелом радості edifica. Для послідовників Ісуса Христа. Esempio, бо приклад допомагає людям. Але слова без прикладу – це є тільки теорія. І такі слова не допомагають, не чинять добро, а чинять зло. Слова без прикладу. Таким чином, словом і прикладом, ви будуватимете Божий дім, тобто церкву. Силою Христа будете також виконувати владу свячення. За вашим посередництвом духовна жертва вірних удосконалиться, приєднавшись до жертви Христа, яку ви здійснюватимете власними руками на вівтарі, безкровним і сакраментальним способом. Riconoscete dunque ciò che fate. Коли ви будете відправляти службу Божу, розпізнайте добре, що ви робите, а не тільки прочитайте якісь пусті слова. Роздумуйте над тим, що робите. Служба Божа – це не є просто обряд, пустий обряд. Наслідуйте те, що виконуєте, а здійснюючи сакраментальну жертву смерті та воскресіння Господнього, прагніть знищувати в собі всілякі вади та розвивати нове життя. Хрещенням будете приєднувати людей до народу Божого. Не відмовляйте людям хрещення, коли вони прагнуть охреститися. В таїнстві покаяння відпускатимете грехи в ім'я Ісуса Христа і Церкви. А я в ім'я Господа нашого і в ім'я її невести Церкви, я вас кличу, захочую бути в розпорядженні людей, щоб давати їм милосердя. Сидіть в конфесіоналі, щоб сповідати людей. Будете зміцнювати хворих, намашуючи їх освяченим єлеєм, здійснювати святі обряди і впродовж дня жертвуватиме Богові поклоніння, подяку і прохання не тільки за Божий народ, але й за цілий світ. Роблячи усе це, пам'ятайте, що ви вибрані спосеред людей і для них поставлені, щоб сприяти їм в дорозі до Бога. З неустаною радістю та істинною любов'ю виконуйте священницьку місію Христа, не шукаючи власного зиску, лише слави Ісуса Христа. Це є сумно, коли бачимо священник, що живе для себе, що тільки на показ щось робить. Partecipando alla missione di Cristo, нарешті, виконуючи в дорученому вам обсязі уряд Христа, голови церкви і пастиря, будьте, дорогі сини, з'єднані з єпіскопом та йому віддані. Siate ministri dell'unità. Будьте служителями єдності в церкві. La famiglia. Це є родина, є. Церква – це немов родина. Per condurle a Cristo Padre, per mezzo di Cristo nello Spirito Santo. Намагайтеся з'єднувати вірних в єдину родину
щоб через Христа у Святому Дусі привести їх до Отця. Повсякчас пам'ятайте приклад доброго пастиря, котрий не прийшов, щоб йому служили, але щоб і служити самому. Не щоб шукати свій комфорт, але вийти на зустріч людей і спасти тих, котрі загубилися.